Криворучко Геннадій Олегович. Тихо, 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 хлопці. Слухай. Я хотів, як то кажуть, просто спитати. Ми з особливої слідчої агенції. Та хочеш мені 5? А ну відійди. Переламав я такий з липовими ксівами. Знаєш скільки? Так, послухай. Назад! Тихо, тихо, Ярик. Тихо, я справлюсь, не треба. Спокійно. Ясно. Точно? Так. Ну, давай. Удачі, хлопці. Я хотів, хлопці, як то кажуть, тільки розпочинати кар'єру моделі.